Вітаю, друзі! З вами знову Сергій Притула. Україною несеться чергова зрада. США та Німеччина оприлюднили спільну заяву щодо підтримки добудови газогону «Північний потік-2». Це означає, що незабаром Росія розпочне прокачувати більші об'єми газу до Німеччини в обхід України. Тобто є ризик того, що незабаром українська газотранспортна система перестане бути для України тою золотою жилою, якою була всі ці роки. Пропало все. Щоправда, США та Німеччина обіцяють не допустити такого кепського варіанту та хочуть примусити Росію гарантувати нам транзит газу ще 10 років. Ну а якщо раптом Росія цього не буде робити, то Німеччина обіцяє застосувати до них санкції. Так, після Будапештського меморандуму до подібних папірців у нашого народу довіри, відверто кажучи, нуль. Але вже є як є. Справу зроблено, газогін вже майже добудовано і незабаром Путін почне качати через нього газ. А це означає, що нам потрібно якось вибиратися з тої халепи, у якій ми опинилися. Але перед тим хочеться сказати кілька слів про те, чому ми опинилися у такій халепі. Так, звісно ж, у всьому винен Путін. Не побудуй він той газогін, ми би і далі сиділи на трубі. Але так не є. Чи був у нас реальний шанс вберегтися від цього сценарію? Так, був. Якби ми щось зробили із нашою газотранспортною системою. Наприклад, перетворили її на відкриту ринкову компанію з великою часткою іноземного капіталу. Тоді, можливо, б німці не пішли домовлятися до Кремля. А наша газотранспортна система була б модернізована і використовувалась для того, щоб прокачувати не тільки російський газ, а, наприклад, туркменський чи азербайджанський. Але ми цього не зробили. До війни з Росією на цьому газі заробляли українські чиновники та олігархи. Пам'ятаєте, за Ющенка було таке Росукренерго під керівництвом пана Фірташа. Через прокладку, якою керував цей пан, вся Україна купувала російський газ. Аж під час війни ми нарешті почали розгрібати завали оцеї діяльності міцних господарників в Україні. Але поки ми думали над нашою газотранспортною системою, Кремль пішов ва-банк і домовився із Німеччиною про транзит газу в обхід України. Які висновки можна зробити з цієї історії? Або ж які висновки можна зробити з того, що Європа нас не почула і дозволила завершити будівництво газогону «Північний потік-2». А висновки дуже прості. Маємо нарешті позбутися рожевих окулярів та вчитися грати на великій світовій шахівниці. Ми маємо нарешті зрозуміти, що Європейський Союз – це не тільки політичний блок, а насамперед економічний блок. І добробут європейців ґрунтується саме на економічній співпраці. І поки ми не станемо частинкою цієї економічної співпраці, нас і далі будуть сприймати не як можливість, а як проблему. Ми маємо сісти, проаналізувати причини і придумати, як стати цікавими Європі. Очевидно, що поки в Україні не з'являться європейські виробництва, доки ми не станемо дійсно відкритими для європейського та світового бізнесу, ми не станемо частинкою Європи. А це означає, що вони не будуть битися за нас не те, що на військових фронтах, а навіть на дипломатичних дуже сильно не напрягатимуться. Тому що б'ються за щось своє, а не за чуже. У Меркель свої виборці, у Макрона свої виборці. І доки ми не станемо для них цікавими, ми й далі будемо стояти осторонь європейських процесів. Відкритість для світу – це питання нашого з вами виживання. Кожного з нас, а не купки українських олігархів, які роками борються проти цієї відкритості. Бо, як вони кажуть, чужі тут не ходять. І це трапилося не сьогодні. Провина за це лежить на кожному президентові та на кожному уряді, які були при владі в Україні за останні 30 років. 30 років вони не думали про майбутнє. Вони не створили жодного запобіжника, щоб унеможливити такий день, як, наприклад, день, коли Європі виявиться непотрібною українська газотранспортна система. Уявляєте собі картинку, як старші пацани в дворі грають у футбол, а тут підходить якийсь малий, стоїть, дивиться на них і каже: «А що ви зробили для того, щоб я з вами грався?» Десь от приблизно так виглядає Володимир Олександрович Зеленський, коли запитується у американців та європейців: «А що ви зробили для того, щоб ми війшли в Євросоюз чи в НАТО?» Європа відкрила двері. Це ми не можемо зробити крок вперед. Тому Володимиру Олександровичу потрібно ставити це запитання собі. Тому треба брати ноги в руки і нарешті робити в Україні реформи. Я розумію, що всіх вже нудить від цього слова, але їх таки дійсно треба робити. Треба робити все для того, щоб Україна стала відкритою для іноземного капіталу. Щоб на ринку енергетики за споживача з Рінатом Ахметовим конкурували німецькі та французькі гіганти. Щоб поряд з панами Васадзе та Порошенко автомобілебудуванням в Україні займались такі гіганти, як Opel, Renault, Peugeot, Mercedes. Чомусь у більшості з цих компаній заводи відкриті у Росії. Чорт забирай, чому там вони є, а тут їх немає? Слухай, вже їм навіть інвестиційних няньок понапридумували, а вони як не йшли, так і не йдуть.
Щоб в Україні видобували газ поряд із поважними людьми зі списку українського Форбса, такі компанії, як Chevron, Сокар, Shell. І коли в нас в Україні буде багато іноземного капіталу, коли буде багато європейського виробництва, як ви думаєте, чи будуть європейці захищати своє від російського агресора? От і я думаю, що будуть. І такий захист насправді буде набагато дієвішим, аніж висловлювання стурбованості. Місцями навіть дієвішим, ніж армія. До речі, про армію. Якщо сюди зайде іноземний капітал, якщо тут будуть іноземні виробництва, ви розумієте, що це суттєво вплине на економіку. Тобто буде її зростання. А якщо у нас буде зростати економіка, ви уявляєте, наскільки ми зможемо збільшити видатки на українську армію? Ми нарешті зможемо модернізувати наш флот, нашу авіацію. І ми маємо це зробити. Зробити це усі разом. І уряд, і президент, від них дійсно дуже багато залежить. Але і ми з вами не можемо стояти осторонь. А що ми можемо робити? Ми маємо капати їм на мізки, штрикати цю владу кожного божого дня і слідкувати за їхніми діями, і контролювати їх. І тоді усе в нас з вами вдасться. Адже сучасна версія української держави працює як старий Жигуль. Заводиться з копняка і в Європі не продається. Так що лупаємо цю скалу і все в нас вийде. Дякую за увагу. До нових зустрічей.